жіночі в'єтнамочки бренду Copacabana. Вони виготовлені були у Бразилії. Тут, до речі, є ось бразильський флаг, можете побачити. Рожевого кольору, вони надзвичайно легкі, вам буде в них зручно ходити. Маємо ще ось такий один колір. Розміри в нас йдуть 37, 38, 39 та 40. Такі рожевенькі, дуже класні, з такими квіточками. Вони дуже легкі, не будете натирати музички, резиночка, просто бомбезна. Ось такі дуже класна розмальовочка йде, зелененька така і з чорним. Будемо мати 14 пар лотів. Ціна лота буде 2786 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.